громада схилила голови у жалобі за загиблим захисником, у якого попереду мало бути довге, щасливе і світле життя. Та не судилося. Йому назавжди залишилось 31. Для нас це чергова непоправна втрата, коли у землю передчасно лягає молодь, цвіт нашої нації. До прощального слова запрошую сільського голову Наталію Сліпухову. Шановна сінчанська громада, не минає жодного дня після вторгнення російських окупантів на територію України без гірких трагічних звісток зі фронту. Достойні, відважні новітні герої гинуть на полі бою, захищаючи Україну, свої родини та кожного з нас від російської ворожої навали. Пекучий біль і гіркий смуток війни чорним крилом знову торкнувся сінчанської громади. 21 липня 2024 року на Донецькому напрямку, захищаючи кордони нашої країни, відстоюючи суверенітет нашої держави, від російських загарбників загинув Кузуб Іван Григорович. Клята та жорстока війна продовжує забирати тих, хто усім серцем любив та вірив у свою країну, в її світле та мирне майбутнє. Війна забирає найкращих. Іван прожив зовсім коротке, проте свідоме життя справжнього чоловіка та патріота. Не здійснив всіх мрій, недолюбив, не діждався народження первістка. Але й не став осторонь подій, які відбуваються в нашій країні. За нас, земляків, він віддав найдорожче – своє молоде життя. Ваня Кузуб народився 10 серпня 1992 року в селі Сенча Миргородського району. Був другою дитиною в сім'ї. Разом з старшою сестрою Наталією ріс та радів життю, гуляючи вулицями свого рідного села Сенча. У 2010 році закінчив Сенчанську загальноосвітню школу. У 2015 році отримав диплом спеціаліста Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка за спеціальністю фізичне виховання, здобувши кваліфікацію вчитель фізичної культури. Завжди приймав активну участь у спортивному житті громади. Мав безліч грамот і медалей по туризму та волейболу. Працював верхолазом у полтавській фірмі. В останні роки свого життя працював в компанії «Аватор». З 22 липня 2022 року проходив службу в Національній гвардії України. 16 червня 2023 року був нагороджений грамотою за сумлінне виконання службових обов'язків, високі показники в службовій бойовій діяльності, підтримання зразкової військової дисципліни. 26 червня 2023 року нагороджений відомчою заохочувальною відзнакою Національної гвардії України нагрудним знаком за доблесну службу. 24 червня 2024 року нагороджений нагрудним знаком знак пошани Міністерством оборони України. В своїй рідній сенчанській громаді зустрів свою майбутню дружину Олю, з якою 11 листопада 2023 року одружився. Чекав на народження первістка. Спокійний, відповідальний, добрий, мужній, працьовитий, найкращий чоловік, брат, онук, племінник, був би прикладом для наслідування і був би ідеальним татом. Так мало прожив. Це про таких, як Ваня, говорять, що Бог забирає краще. У ці скорботні дні вся сенчанська громада глибоко сумує та співчуває всій родині новітнього героя. Туга і біль не переповнюють наші серця, серця кожного мешканця громади. Вічний спокій на рідній землі нашому захиснику. Вічна пам'ять і вічна слава нашому герою. Слава Україні! Героям слава! До слова запрошую колишнього класного керівника Івана, Комар Ніну Васильівну. Пекучий біль стискає серце, огортає душу кожного з нас у цю тяжку хвилину. Втратив друга, однокласника, справедливу, чесну, порядну і доброзичливу людину.
нашого Ваню. Він віддав своє молоде, квітуче життя заради мирного майбутнього у нашій вільній Україні. Гірка доля випала цій дитині. Ще підлітком залишився без батьківської підтримки та опори. Твердого, міцного чоловічого плеча. Бо тато Григорій Іванович так рано залишив цей світ. А через деякий час без маминої любові, ласки, тепла. Адже Лариса Михайлівна була для сина надзвичайно турботливою, доброю, ніжною мамою. І Ваня разом із сестрою дуже рано залишилися сиротами. Життя навчило його самостійно приймати рішення, бути відповідальним і надіятися лише на себе. Він любив людей, завжди мав багато друзів, ніколи не скаржився на труднощі і ніколи ні на кого не ображався. Ще в шкільні роки Ваня мріяв стати вчителем фізкультури, щоб гартувати у молодого покоління силу волі, стійкі переконання, силу духу. Сам був хорошим спортсменом і завжди захищав честь школи у різноманітних змаганнях. А найголовніше, чого бажав Ваня? Прекрасного життя для всіх. Здається, ще зовсім недавно зустрічалися у колі друзів-однокласників. Щирі розмови, задушевні слова, теплі спогади про школу, про клас, цікаві моменти шкільного життя. І організатором цих заходів був Ваня. Він завжди був лідером серед однолітків. Ваня був глибоким патріотом свого села, добре знав його історію, пишався тим, що він сенчанин. Він мріяв, щоб наше село з кожним роком ставало все кращим і кращим, щоб вільною і незалежною була наша держава. Боронити країну – це обов'язок і честь, вважав Ваня Кузов. І цей обов'язок герой виконав сповна. На превеликий жаль, ціною власного життя. Курбацьку Надію Іванівну. Родиться син, всі ми, ну як, радіємо, кажемо, це захисник, хазяїн родився нашій. Помічник, герой нашій родився. Героєм був він нам кожному завжди, з тих пір, коли він став іти, з тих пір, коли сказав він слово «мама». Всі радіють і ридають, від щастя сльози витирають, та все ж пішов битись за іншу маму, рідним залишив вічну рану. Життя обірвалось у ранах болючих. Прекрасне й щасливе воно ще було. Миліше є у спориші подвір'я, цвіте біленько, в косах сивина. У голові барометр оселився, а тут ще клята бісова війна. Марнує нерви й час, що залишився. Я вдячна Богу, що іще живу. Збираю врожаї, слова у вірші. Топчу стежину, а на ній траву шепочу, Господи, аби не гірше, мені себе ні трішечки не жаль. Я за дітей Всевишнього благаю. Пошли їм, Боже, мирну, чисту, синю даль. Вділи на долю хоч краєчок раю, щоби зазнали щастя на землі. І щоб любов постукала у серце, щоб діточки родилися малі. І щоб достатком повнилося серце, дай миру, Боже,
цій святій землі, бо за на землі святих давно немає. Пошли усім, хто сіє колоски, діждати дай усім, хто десь чекає. Слава нашим оборонцям, захисникам! Слава Україні! Героям слава! Розгорнути державний прапор.